Цього року жіночий волейбольний клуб «Хімік» не зіграє в основному раунді Ліги чемпіонів. Команда Євгена Ніколаєва двічі за два дні програла італійському клубу «Савіно дель Бене» 0-3-0-3 та завершила виступи в престижному євротурнірі. Зазначимо, що обидві гри «Хімік» провів на виїзді. У результаті переговорів, у яких враховували ситуацію з пандемією коронавірусу в Європі, було ухвалено рішення, що обидва матчі цих команд у другому раунді Ліги чемпіонів відбудуться в Італії. Втім, єврокубкова кампанія для найбільш титулованої команди в українському волейболі не закінчується. Тепер «Хімік» зіграє в Кубку ЄКВ, де в одній 16-й фіналу зустрінеться з турецьким «Галатасараєм», де лідером є відома українська нападниця Олеся Рихлюк. Матчі заплановані на 10-12 листопада в Южному і за два тижні в Стамбулі.